НАТО готується до тривалої війни в Україні. Таку заяву зробив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Чи підемо ми на поступки задля миру та як Україні потрібно готуватися до тривалої війни, розкажемо вже за мить. Ви на каналі «Сій час», мене звати Софія Кожевник, і ми починаємо. Україні потрібно готуватися до затяжної війни, так вважає генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Як пояснив генсек НАТО, більшість воєн тривають довше, ніж очікувалось. І саме тому Альянс повинен готуватися до довгої війни в Україні. Ми всі прагнемо швидкого миру. Водночас ми повинні усвідомлювати, якщо президент Володимир Зеленський і українці перестануть воювати, їхня країна перестане існувати. Якщо президент Путін і Росія складуть зброю, у нас буде мир. Варто зауважити, канадський прем'єр Джастін Трюдо також заявляв про те, що держави Великої Сімки усвідомлюють тривалий характер повномасштабної війни Росії проти України та готові підтримувати Київ стільки, скільки буде потрібно. За словами колишнього нардепа та відомого блогера Борислава Берези, така заява від генерального секретаря НАТО має стати для нас сигналом для зміни концепції поведінки всередині країни. Для України це головний сигнал про те, що треба готуватися. Треба готуватися дійсно до тривалої війни. Не на словах, на справі. Треба змінювати концепцію поведінку всередині країни. Треба подолати той вал корупції, який піднявся під час війни до небачених раніше висот. Треба перевести країну на військові рейки. Треба згуртувати країну, а не готуватися постійно до виборів і орієнтуватися на рейтинги. Водночас президент США Джо Байден вважає, що війна в Україні не триватиме роками, оскільки президент РФ Володимир Путін з часом ухвалить рішення, що це не в інтересах Росії. Столтенберг також підкреслив, що після завершення війни Україна повинна буде отримати гарантії безпеки, аби російська агресія проти неї не повторилася. Мирна угода не повинна слугувати для Росії перепочинком, щоб вона потім знову напала на Україну. Ми не можемо більше дозволити Росії ставити під загрозу безпеку в Європі. Немає жодних сумнівів, що Україна зрештою буде в НАТО. А за словами секретаря РНБО Олексія Данілова, будь-яке зупинення війни без поразки Росії буде розцінене авторитарними режимами, як путінська перемога. І це буде сигнал для початку конфліктів та воєн. Спочатку регіонального, а далі глобального масштабу. На переконання секретаря РНБО, у цієї проблеми є лише одне ефективне рішення – деокупація українських земель військовим шляхом. Що і роблять зараз наші воїни, які продовжують просуватися як на Бахмутському, так і на Мелітопольському напрямках. За словами американського військового аналітика Майкла Кофмана, зараз ЗСУ переходять до останнього етапу, оскільки і Україна, і Росія задіяли на фронті свої основні резерви. Він переконаний, що в таких умовах досягне успіху на фронті та сторона, яка краще керуватиме своїм військом. Якщо російська армія виявиться надто виснаженою і не матиме додаткових резервів, які можна було б кинути в бій, це може створити небезпечне для російських військових становище на фронті. Пишіть у коментарях, чи вірите ви в те, що війна триватиме роками. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки під цим відео, аби цей випуск побачило якомога більше людей. А поки не перемикайтеся, адже вже за мить ви дізнаєтесь про те, якою бачить формулу миру секретар РНБО Олексій Данілов. Формула миру – це формула зброї. Про таке у своїй колонці в «Українській правді» написав секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Що він мав на увазі під цими словами? Та чому секретар РНБО радить західним партнерам змінити законодавство? Розкажемо вже за мить. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте вподобайки та коментуйте це відео. Мене звати Софія Кожевник. Поїхали! Росія розуміє лише мову сили і зброї. Саме тому для нас – формула миру – це формула зброї. Таку думку висловив секретар РНБО Олексій Данілов. Він вважає, що чим швидше Україна отримає достатньо сучасного озброєння, тим скоріше ми повернемо мир, який буде безпечнішим для Європи і світу. Відмова або зволікання з передачі українським збройним силам сучасного озброєння – це пряме заохочення Кремля до подальшої війни, а не навпаки.
На думку Данілова, чим більше переконливою для Росії буде перевага західної зброї в руках українців на суші, морі та у повітрі, тим ближчими будуть досягнення наших стратегічних цілей, які збігаються з цілями і цінностями демократичного світу. Повна або часткова ліквідація російського військового Чорноморського флоту, що є завданням вирішуваним, мала би значно прискорити процеси на Росії пошуку виходу з розв'язаної війни. Це могла би бути гарна демонстрація відсутності можливостей у російської армії адекватної протидії західним технологіям, що малювала б дуже сумну картину подальших подій. Як відзначив Данілов, для того, аби формула миру була успішною і за можливості швидкою, потрібно, аби західні партнери запровадили низку реформ. Зокрема, Європі та США він радить закріпити військову допомогу Україні в довгострокових циклах та законодавстві, розробити та реалізувати комплекс заходів, аби нівелювати так звану «втоми від війни», а також здійснити перепланування усіх пунктів формули миру, аби вона мала довгостроковий характер. Окремо Данілов зауважив, що будь-яке зупинення війни без поразки Росії буде розцінене авторитарними режимами як путінська перемога. І це буде сигнал до початку конфліктів та воєн. Спочатку регіонального, а далі глобального масштабу. А я ж би нагадаю, що в Україні законодавчо заборонено проводити переговори із президентом РФ Володимиром Путіним. Відповідний указ 4 жовтня минулого року підписав президент України Володимир Зеленський. У Кремлі це рішення прокоментував речник президент РФ Дмитро Пісков. За його словами, Москві залишається чекати або зміни позиції нинішнього глави держави, або майбутнього президента України. Та попри це, наша країна не виключає можливість проведення перемовин у майбутньому. Якщо вони відбудуться, то тільки за однієї умови – повне звільнення від окупантів тимчасово захоплених територій. Таку заяву в інтерв'ю BBC зробив президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на запитання щодо заключної стадії війни. Глава держави зауважив, що Україні необхідна перемога на полі бою, оскільки Київ не сяде за стіл переговорів із Кремлем, хто б не був президентом Росії, якщо ворог залишиться на нашій території. У свою чергу, міжнародні партнери хоча й не підштовхують Україну прямо до перемовин з Росією, але повсякчас натякають, що рано чи пізно доведеться сісти за стіл переговорів. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте вподобайки. А як ви ставитесь до заяви Данілова, пишіть у коментарях.